Сміла знову мітингує. Потеплішало в домівках лише після термінової наради у столиці за участі президента. Втім, договори між смілянською владою і «Нафтогазом» досі не підписані. Про ультиматуми зігрітих, але обурених смілян у наступному сюжеті. Уже два дні, як у квартирах жителів Сміли, нарешті потеплішало. Але дороги в місті знову перекриті. Скільки стоятимуть, люди не вирішили. Аби було хоч де трохи зігрітися, поряд із трасою активісти встановлюють намет. Причина обурення не нова. «Нафтогаз з владою вимагають, щоб наша смілянська місцева влада взяла борги на місце. Мешканці категорично проти. Шини, прапори і навіть гарячі пиріжки. Міський голова революційні настрої людей підтримує. «Взяли нас в полон, і ми ще за це повинні заплатити вам. То це верх цинізму вже тоді. Вибачте, але цього не буде. На коліна Сміла більше не стане. Заявляю всім, передайте, будь ласка, всій Україні». Опалювальний сезон в Україні розпочався місяць тому, але не у Смілі. Холодні батареї в квартирах, школи на вимушених канікулах, закутані діти в садочках, скасовані операції в лікарні. Усе через борги приватної компанії «Сміла Енергоінвест», яка опалювала місто з 2010-го. Люди справно платили за її послуги, але з «Нафтогазом» компанія не розрахувалася і завинила майже 86 мільйонів гривень. Навесні місцеві чиновники розірвали договіри з приватниками, але борги «Нафтогаз» тепер намагається повісити на місто. Проти власника «Енергоінвесту» відкрито кілька кримінальних проваджень за зрив опалювального сезону у Смілі та привласнення державних коштів. Але судів він постійно уникає. Сьогоднішнє засідання не стало винятком. «Перенести в зв'язку із тим, що він буде перебувати в відрядженні в місті Маріуполь Донецької області». Відстоювати своє право на тепло та справедливість люди планують до останнього. «Одного добиваємося, щоб «Енергоінвест» таки ж по справедливості засудили. Є прізвища, є люди, які ці гроші крали. Чому судочинство повинно доказати? Прізвища повинні бути. Доказати, і вони повинні платити, а не ми». Зібратися знову суд має 3 грудня. Даніл Снісар, В'ячеслав Нікіфоров. Подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область.